Як ми вже повідомляли, нещодавно в Івано-Франківську було припинено водопостачання населення майже на одну добу для подальшого забезпечення стабільності роботи систем водопостачання та водовідведення. Комунальне підприємство «Водоекотехпром» з настанням осіннього періоду особливо наголошує на уважному ставленні до своїх каналізаційних мереж мешканців обласного центру, а особливо власників міських закладів громадського харчування. Комунальне підприємство «Івано-Франківськ Водоекотехпром» є основним надавачем послуг водопостачання і водовідведення в Івано-Франківську, Тисминиці та прилеглих селах. Обслуговує дощову каналізацію міста, озера, фонтани, займається прокладкою та ремонтом мереж. Зокрема, неабияку увагу комунальники приділяють очищенню каналізаційних мереж з настанням осені. Для цього на підприємстві є відповідна гідромашина, яку в народі називають ракетою. Ця гідромашина подається шлангом під великим тиском до 100 атмосфер вода в мережу і вимиває всі нарослі, жири, всяке сміття, намули і струб. І це забезпечує безперебійне функціонування даної мережі. Він є один, єдиний у нас в нашій області. І спрос на нього дуже великий, тому що в зв'язку з тим, що місто наше може не зовсім чисте, і пісок, і мул, забиваються всі колодці, їх треба чистити постійно. Також водоекотехпромівці застерігають не легковажити з каналізацією. Особливо це стосується підприємців, закладів громадського харчування, яких знаходяться в підвальних приміщеннях чи на перших поверхах житлових будинків. Тоді можна зашкодити не тільки своїй каналізаційній мережі, а й сусідній, кажуть комунальники.